це зільниця, це цебер. Тут стікала вода, звідси знову брали гріли, і ось така процедура. А всередині вона пуста, з верби. Набрали одежу, перекладали, попілом пересипали, одне на друге, попілом пересипали, одне на друге, пересипали доверху. Гріли 100 градусів температури води кип'ячона, сюди заливали, попіл розносився по одежі. І весь час таку процедуру робили. І розносив відбілював. І потім відкривали, брали на коромисло, до річки йшли, полокали і було чисто.